Бридж – не просто карткова гра. Це хороше тренування для мізків, розповідає неодноразовий переможець різноманітних турнірів зі спортивного бриджу киянин Володимир. Грає з 90-х років, порівнює бридж зі грою у шахи. Я вже собі не уявляю без бриджу. Це логіка і підрахунок. Десь на рівні шахів. Пан Володимир, як і інші 64 гравці, сьогодні приїхав до Ужгорода позмагатися за першість у відкритому чемпіонаті України з парного бриджу. Спортивний турнір в обласному центрі зібрав не тільки найсильніших гравців з України. Позмагатися приїхали парні команди з країн-сусідок. Маємо бриджовий клуб в Михайловцях. Ми маємо клуб бриджу у Михайловцях. Членами нашого клубу є приятелі з Ужгорода, тому ми тут сьогодні. Прийшли побачити, як грають інші, ну і, власне, продемонструвати наші здібності. Хочу вам сказати, суперники з України досить добре грають. Гра напружена, але ми будемо намагатися здобути перемогу. Сполучне, так ми прийшли, самозрейме, а й за ними. Спортивний бридж – єдина карткова гра, яку Міжнародний олімпійський комітет визнав видом спорту. Адже граючі гравці рідко можуть розраховувати на успіх. Поєдинок потребує значних інтелектуальних зусиль. У світі цей вид спорту користується неабиякою популярністю. Проте в Україні налічується лише трохи більше сотні зареєстрованих гравців. Щодо Закарпаття, президент Закарпатської обласної федерації спортивного бриджу розповідає, є чим похизуватися. В середині 80-х заснували бридж-клуб, федерацію бридж-клубу обласну. Ужгородці беруть участь у багатьох міжнародних турнірах. В Словаччині зараз другі місця займають на чемпіонатах Словаччини, в Польщі, в Угорщині. Власне, турнір в Ужгороді проходив протягом 3 днів. Найкращі свої здібності продемонстрували кияни, яким вдалося здобути всі 3 кубки першості. Команди із Закарпаття посіли 5-те та 10-те місця, з чим їх і вітаємо.